Мої вітання усім глядачам. Далі про політичну ситуацію в країні говоримо в рамках проєкту «Політика.UA». Гостя нашої студії – політичний експерт Олеся Яхно. Пані Олесю, доброго дня. Вітаю. Отже, Україна вперше в своїй сучасній історії вдалася до запровадження на своїй території режиму воєнного стану. Ініціатива пішла від президента України, згодом її підтримала Рада національної безпеки і оборони. Ну і своїм голосуванням цю ініціативу підтримав український парламент. Пані Олесю, яка ваша оцінка цього рішення? Чи були достатніми підстави для його ухвалення? Я вважаю, що якщо ми говоримо про російську агресію, там починаючи з 2014 року, вона мала, ця агресія, певні різні етапи і ставки, ну скажімо, на різні процеси. Якщо в 2014-2015 році, на мій погляд, російська влада розраховувала на те, що Україна розвалиться, буде економічний крах, що Україна настільки слабка, немає армії там і так далі, що Україна під тиском військового шантажу розвалиться, ну, такий розрахунок, на мій погляд, робився, цього не трапилося. В 16-17 році, на мій погляд, Росія робила ставку на те, що відбудуться вибори на Заході, в Сполучених Штатах і в країнах ЄС. Таким чином може змінитися політичні еліти настільки, що зникне консолідована позиція щодо теми Росія-Україна, і таким чином Україна може втратити міжнародну підтримку і оцю спільну позицію, що спочатку безпека, а потім політика, яка поступово за ці роки формувалась, і на сьогодні вона є досить чіткою, зрозумілою і єдиною разом з Україною. Тобто цей прогноз також не справдився, так? І зараз, на мій погляд, Росія, яка, в принципі, тиск на Росію посилюється з різних боків, я маю на увазі санкції, які введені не лише по Україні, да, а там і по інших питанням, які не стосуються України формально. Тому зараз, да, така поведінка стає агресивнішою, і Росія, виходячи з того, що це передвиборчий рік, на мій погляд, приділятиме значну увагу дійсно по різним напрямкам, можливим гібридним спецопераціям, десь більш активними військовими діями, десь там інформаційними кампаніями там і так далі. І оскільки дійсно південь і те, що ми спостерігаємо в акваторіях Чорного і Азовського морів в останні ці місяці, привертає активну увагу, і ми бачимо, що поведінка, ну, така, знаєте, там як, ну, добре, я не буду вдаватись до лексики, вона наростає, ця деструктивна поведінка. Відповідно, від Росії можна очікувати всього. І в цьому сенсі воєнний стан, ну, на мій погляд, це абсолютно виправдано. І міра, яка адекватно відповідає на випередження можливим ризикам, тому я вважаю, що, звичайно, це плюс. І дуже добре, до речі, от у нас просто політики переважно, те, що ми спостерігали вчора, багато хто з опозиційних політиків обговорювали воєнний стан, що для мене було дуже дивно спостерігати збоку, виключно з точки зору внутрішньополітичних процесів, причому пов'язане з політикою, з виборами. Там те, що зняли запобіжник, там, наприклад, дати виборів, це дуже добре, але, в принципі, самої дискусії про зовнішню складову, ну, мені просто було це дивно чути, її було дуже мало з боку багатьох політиків. Пані Олесю, можливо, через те, що правовий режим воєнного стану, він регулює відносини всередині країни? До речі, що змінює цей правовий режим, що ви в нього вкладаєте? Це поняття? Ну, там же ж прийняли, да, з поправками, де вказано, що те, що стосується прав, конституційних прав і свобод громадян, то вони можуть бути обмежені лише на період наземної, да, ну, там, військової операції. Якщо такої операції не буде, то, ну, відповідно, такого обмеження і не буде. І, в принципі, ця позиція звучала від президента самого початку, коли обговорювалося це на воєнному кабінеті, а потім це обговорювалося на засідання РНБО, і там звучало, що не треба обмежувати конституційні права і свободи громадян, що це не вплине на мирну дипломатичну логіку України, що ми не переходимо в логіку війни, а ми цей воєнний стан ініціюємо для того, щоб краще оборонятись. Тому, в принципі, ну, там ті зауваження, які звучали від політиків, це, ну, я не бачу в цьому нічого поганого, це нормально. Але те, що дуже мало звучало з точки зору зовнішньої складової, от на мій погляд, це дивно, тому що, знаєте, риторика, яка в цей день була, скажімо, на позачерговому засіданні Радбезу ООН, і риторика, яка була всередині України, вони кардинально відрізнялись. А між тим, вчора, якщо подивитися, якими були оцінки і заяви, і взагалі, які паралельно відбувалися процеси, зовні, я маю на увазі, то вони були на користь України. Навіть Дональд Трамп цю тему в Керченській затоці, да, всю цю ситуацію, він навіть це, на це звернув
звернув увагу. Були оцінки від інших, ну скажімо, політиків там інституцій. Вони теж всі на користь України. Також була заява МВФ про те, що це не вплине на подальше можливу співпрацю з Україною і на кредитування. І це, до речі, вже не вперше. Ми бачили, коли була історія з 3 мільярдами Януковича, коли була дискусія, чи це державний, чи це не державний борг, тоді МВФ зробив виключення. Тобто МВФ вже не вперше на унікальні такі кроки йде, так? Ну, просто вчора ми переконалися, що Україна має цю міжнародну підтримку, і в даному разі воєнний стан, який ми ініціювали, він, звичайно, привернув і актуалізував тему України, і в тому числі і тему Криму. Тому тут, ну, те, що я сказала, на мій погляд, трошки от було таке певне неспівпадіння, тому що всередині України це акцентувалось навіть не просто на обмеженні там прав громадян, а дуже багато уваги було темі виборів, що на мій погляд, трошки дивно. А зовні все-таки Україна активно була присутня, ми чули підтримку, і на мій погляд, вся ця ситуація, яку Росія, можливо, ініціювала з якимись іншими цілями, ну, тобто така провокація. На вашу думку, там не було розрахунку на те, що Україна вдасться до воєнного стану? Ну, я вважаю, що Росія перевіряла дійсно, якою може бути позиція, як відреагує Україна і Захід, в тому числі, чи звернуть на це увагу, чи не звернуть. І, на мій погляд, все-таки Росія не отримала того бажаного результату, на який вона, можливо, розраховувала, ініціюючи цю провокацію. Тому що, якщо ми подивимося, проаналізуємо російські засоби масової інформації, як вони реагують, а це все федеральні телеканали, маю на увазі, які повністю залежать від офіційної позиції, там чомусь таке було нагнітання, що нібито Україна обстрілює Донбас, там, ну, таке переключення уваги, да, щоб звинуватити Україну. Ну, і далі все звелось, якби, темою виборів. І ми бачили, до речі, що та позиція Росії на тому ж позиції, черговому засіданні Радбезі ООН, вона ж не була ніким підтримана, і це теж ще раз продемонструвало якби ситуацію на нашу користь. Тому Росія, можливо, вона розраховувала все-таки на іншу реакцію, на те, що в Україні це спровокує не стільки воєнний стан, да, це рішення, яке було реалізовано, скільки, ну, невдоволення все-таки, що чому таке відбувається, да, і це невдоволення, да, перекинеться на таке дуже активне обговорення всередині України, на певне розчарування там і так далі. А вийшло, що навпаки, ми прийняли це рішення про воєнний стан. Я повторюсь, що добре, що там виключили з ризикових тем виборів, тому що, на мій погляд, не прив'язано це жодним чином до виборів. Ну, але добре, що зняли такі побоювання. Щоб одразу відсікти цю складову дискусії. Пані Олесю, від деяких експертів чуємо, що Росія готується трохи до іншого, а саме підвищуються ставки перед можливою зустрічю Путіна і Трампа. За що може торгуватися такими діями в Україні Російська Федерація? Знаєте, я вважаю, що нема чим торгуватись. До речі, недавно була заява Сергія Лаврова, який там дуже закрушався з приводу того, що західна дипломатія деградувала, тому що зникла оця дипломатія консенсусу. Тобто це дуже дивно виглядає, ну, мабуть, Росія розраховувала, що буде як в 2008 році. І там Медведєв, що я маю на увазі ситуацію по Грузії, і там Лавров сказав, що Сполучені Штати, ну, малось на увазі інституції, там Конгрес, Сенат, всі інші, заважають досягти домовленостям Путіну і Трампа, тобто з Трампом. І, ну, в цьому сенсі, ну, наскільки ми вже ж спостерігали, да, американську систему і те, як активно себе поводять Сполучені Штати, я маю на увазі санкції по Ірану, і зараз, що звучало, да, що будуть санкції по Ірану, якщо хтось співпрацює, а ми знаємо, що Росія, там була таємна угода про співпрацю з Іраном, також там зараз ми знаходимося в ситуації, коли Сполучені Штати можуть прийняти рішення про чергові нові санкції проти Російської Федерації, тому, ну, я не знаю, можливо, теми обговорюватимуться різні під час цієї зустрічі, якщо вона відбудеться. Але я не бачу, там, якщо ми кажемо про Україну, то тут немає ніякого, да, можливого варіанту для того, щоб щось на щось міняти або щось про щось домовлятися. Мені здається, Росія сьогодні робить ставку якраз на єдиний варіант – це просто така смута в Україні. Да? Це нагнітати от розчарування, там, недовіру, там, ну, ну,
і так далі. Да? Тобто, це такі... є ставкою в рамках виборчого процесу? Це сприятиме приведенню до влади проросійських політиків? Ну, звичайно, я думаю, що Росія робить ставку на два варіанти. Перше – це дестабілізація і хаос в широкому сенсі, і недовіра, в принципі, українців загалом, всім політикам. Тут, якби, от ці всі, те, що ми раніше чули, там, і про різні диверсійно-терористичні акти і так далі. Тобто хаос і дестабілізація. А другий варіант – це, звичайно, щоб прийшли політики, які, якщо не матимуть більшості в Верховній Раді, да, то матимуть якесь мінорітарне, міноритарну складову, але вони будуть активно заважати, ну, скажімо, там, ну, принаймні, там, європейській чи євроатлантичній інтеграції. От, а повертаючись щодо, знову ж таки, щодо Путіна і Трампа, ну, ми ж пам'ятаємо заяву там того ж Курта Волкера, який казав, що ми будемо кожен місяць-два вводити нові санкції щодо Росії. В принципі, ми це і спостерігаємо. От там зовсім нещодавно проти трьох компаній були введені санкції. Можливо, вони не такі, ну, якби, це не масштаб, масштабні санкції, там не сильно відчутні, але потроху вони постійно наростають. І в цьому сенсі, ну, я не бачу, про що можна домовитися там, в питанні Росії-України. Мені здається, більше все-таки стосуватиметься Сирії, Ірану, там же ж була ця тема з С-300 ракетами, які є в Сирії. От, тому мені здається, тут більше, да, такі прикладні речі. А щодо України, ну, мені здається, позиція не може змінитися. Пані Олесю, скажіть, режим воєнного стану в Україні, він створює якісь нові юридичні реалії в контексті мінського процесу? Чи позначиться це на роботі тристоронньої контактної групи? Ну і от багато експертів і політиків знову нагадують про Будапештський меморандум. Оця ситуація може струсити пил з цього меморандуму і підняти його назовні? Ні, мені здається, ніяк. Для України було дуже важливо, і про це говорив президент, коли виступав на засіданні РНБО і інші учасники, про те, що для України дуже важливо не вийти з мирно-дипломатичної логіки, да, регулювання ситуації. Це лише як страховка, так, на певний негативний, ну, там звучало, що це воєнний стан не для того, що ми, да, починаємо воювати або військовим шляхом повертати Крим і Донбас. А воєнний стан треба для того, щоб себе убезпечити від можливих інших ризиків. Ми розглядаємо зараз південний напрямок і, ну, в принципі, там всі області, які так чи інакше межують з Російською Федерацією, це правильно, теж, що ми розглядаємо можливе ризикове, там, особливо південний напрямок з огляду на поведінку деструктивну Російської Федерації, яка наростає. І в цьому сенсі ми вводимо воєнний стан для того, щоб запобігти можливим якимось новим, да, агресивним проявам або активізації тих проявів агресивних, які є. Тому в цьому сенсі, якщо ми кажемо про Мінськ, то для нас дуже важливо залишатися в мирно-дипломатичній логіці врегулювання ситуації. Якщо ми кажемо про Будапештський меморандум, ну, в принципі, це добре про це говорити і, ну, посилатись на всі, скажімо, документи, які є, але все-таки ті, хто читав Будапештський меморандум, вони, ну, там немає механізму реального, да, як притягти до відповідальності або зупинити порушника цього. Тобто навіть зібравши усі сторони, так, ну, там консультації якісь можна проводити, да, зібрати там засідання Радбезу ООН, да, ну, ми знаємо, що в Радбезу ООН входить країна, яка є причиною і суб'єктом агресії. Тому, ну, знаєте, це як замкнене коло. Це не означає, що про це не треба говорити, про це треба говорити і про це треба постійно нагадувати. Але все-таки тут ситуація така, що, знаєте, Росія, і про це ж казали офіційні представники, про те, що вони, в принципі, не збираються до виборів ні в яких перемовинах брати участь. Там Путін сказав, що він не бачить сенсу в нормандському форматі до виборів, і про те, що він буде домовлятися з іншою владою і так далі. Тому тут ситуація навіть не в документах, до них треба апелювати. Але, знову ж таки, тут ситуація, коли Росія зрозуміє, що вона, її витрати і втрати набагато більші від, ну, скажімо, там можливих тих очікувань, які вона ставила, починаючи війну проти України. Вже зрозуміло, що перевести військову, ну, скажімо, в злам ситуації, тому що Росія це не складно для Росії зламати військовим чином десь ситуацію, вторгнутись кудись, ну, наприклад. Але перевести це в політичну чи геополітичну
політичну перемогу, це те, на що розраховувала Росія, ну, на даний етап це неможливо. Тому що не можна нав'язати на своїх умовах Україні той же Донбас, і зовні не можна всім розказати, да, що це там був чесний референдум, або там ще щось, або це громадянська війна. Це теж неможливо. Тому Росія не може це перевести в політичну чи геополітичну власну перемогу. Тому питання тут, наскільки втрати, які Росія несе від такої поведінки, вони будуть значними аж настільки, щоб Росія відмовилась від такого курсу, від такої поведінки. Ну, пані Олесю, скажіть, будь ласка, обставини, через які в Україні був запроваджений воєнний стан, чи цей режим дає відповіді на ці питання? От, зокрема, що буде з моряками, яких захопила Російська Федерація? Яким чином Україні забирати кораблі, які були захоплені також Російською Федерацією? Ні, ну, звичайно, це не дає відповіді, тому що ми бачимо там і так, скільки наших в'язнів знаходиться, і ми вже бачили там відео, яке поширила ФСБ, да, і вже була на це реакція, на це відео, я маю на увазі з нашої сторони, що ми всі прекрасно розуміємо, як Росія, да, отримує ті чи інші свідчення. От, тому це, звичайно, напряму, умовно кажучи, вели би ми воєнний стан чи не вели би, це не означає, що, да, Росія готова відпустити наших моряків чи не готова. Це залежить від самої Росії, безвідносно до того, які рішення ми приймаємо в Україні. Але це не означає, що не треба було приймати рішення про воєнний стан, тому що це дійсно активізує, ну, скажімо там, і співпрацю на рівні відомств різних. І це дійсно працює, на мій погляд, на випередження можливих загроз більших, які можуть бути з боку Російської Федерації, знову ж таки, виходячи з поведінки самої Росії. І це автоматично актуалізує тему на міжнародному рівні. Тому що воєнний стан, коли ми реагуємо на відкритий акт агресії, не приховуючись, з боку Російської Федерації, про що багато хто звертав увагу, коли Росія під власними прапорами, да, відкрито, ну, скажімо, да, там, вчиняє, да, якісь дії по відношенню теж до там суден з українськими прапорами, там, ну, на це не можна не реагувати. І коли ми реагуємо саме таким чином, адекватним, да, введенням воєнного стану, ну, звичайно, це нам додає, в тому числі і в міжнародній площині. Тому в даному разі, повертаючись до вашого запитання, чи допоможе це нам повернути наших моряків, допоможе повернути, ну, мені здається, більш активний тиск спільний, якщо ми кажемо про наших західних партнерів, а те, що ми ввели воєнний стан, як я вже сказала, це, ну, актуалізувало цю проблему і це питання, і на це, як звернули увагу ключові суб'єкти геополітики, знову ж таки, той же Трамп навіть, да, який цьому саме цій темі приділив увагу. Пані Олесю, ну, а стосовно Азовського моря, після останньої ситуації, фактичного технічного повного перекриття Керченської протоки, де-факто це море вже перетворено у внутрішнє море чи озеро Російської Федерації із невеличким доступом до нього з боку України? Чи ні? Ну, знаєте, ми ж не знаємо, чи це Росія може вдаватись до таких дій тимчасово, чи це постійна поведінка. Да, якщо Росія просто перевіряє реакцію України і Заходу, то це тимчасово, значить, да, немає остаточного рішення, а це, якби, да, вони дивляться, як будуть реагувати. І якщо реакції не буде, то, відповідно, Росія дійсно може йти до того, щоб перетворити це, да, цю акваторію на, ну, де-факто, не де-юре, а де-факто, звичайно, да, на не України і Росії, да, а лише Росії. Тому тут якраз, ну, мені здається, реагування було абсолютно адекватним і реагувати на це треба, і в цьому сенсі подальша логіка з посиленням санкцій щодо Російської Федерації, ну, була б виправдана. І в цьому сенсі, да, якщо Росія побачить, що реакція є з боку України і Заходу, це, звичайно, і стримуватиме від того, щоб дійсно перетворити це де-факто на використання як внутрішнього моря. Пані Олеся, ну і на завершення, стосовно цих 30 днів, скажіть, що має відбутися за них, що має відбутися, щоб ми сказали, що цей час було використано ефективно? Ну, ми не знаємо всієї, да, і це нормально, ми не знаємо всієї там складової, непублічної або військової, да, які можуть бути дії здійснені щодо упередження тих чи інших ризиків. Але ж ми знаємо, дивіться, ми обговорюємо тему Азова і Чорного моря вже дуже давно, і ми бачимо, що ця ситуація тягнеться, по суті, з квітня Росія почала обмежувати, да, рух наших кораблів, що вплинуло на прибуток портів в Бердянську і Маріуполі.
долі, і ми не знаємо, до чого ще може призвести, або чи може, чи могла призвести поведінка Росії. Тому в даному разі для того, щоб казати, наскільки є там виправданим, да, і що може бути результатом воєнного стану на 30 днів, треба знати, які є ризики, які на сьогодні розглядаються, як ще більші, можливо, з боку Російської Федерації. А це можуть бути різні ризики. Якщо звучить навіть те, що в разі там наземної операції можуть бути якраз ці обмеження конституційних прав, ну, значить, такий ризик теж розглядається як можливий, один з можливих, з боку Російської Федерації. Тому тут, ну, знаєте, там якогось результату, що от там впіймали якусь групу, або там ще, ну, мені здається, не зовсім, да, правильно на таку конкретику розраховувати. Мабуть, постфактум, ну, було б там, да, цікаво почути, які, в принципі, розглядались ризики з боку Росії, і які ризики вдалось попередити за тими чи іншими напрямками. Тобто навіть якщо нічого не станеться, це вже буде добре, так? Тому, звичайно, що якісь, тому що воєнний стан вводиться для того, щоб в даному разі, як я розумію, для того, щоб якраз упередити і захистити, можливо, і захистити південний напрямок як від відкритої агресії з боку Російської Федерації, так і від можливих спецоперацій, там пов'язаних з діяльністю там чи в конкретному місті, чи просто в акваторії, знову ж таки, того ж Азовського моря. Тому в даному разі на це, на мій погляд, спрямовано, на те, щоб випередити. І знову ж таки, якщо ніяк не реагувати, от ми кажемо, да, повертаючись до вашого попереднього запитання, то, звичайно, Росія, яка діє завжди за логікою, там, раз можна захопити якусь одну частину, да, то це не зупинить від подальших, да, там, агресивних дій. Що це може стати стимулом, що, значить, можна діяти і далі, можна посилювати цю гібридну логіку. Тому в даному разі, ну, на мій погляд, це абсолютно правильно і виправдано. Пані Олесі, я вам дуже дякую за те, що так докладно пояснили нам як внутрішньополітичну складову, так і зовнішньополітичну складову цього питання. Про воєнний стан в Україні говорили з політичним експертом Олесією Яхно. Дякую за вашу увагу. До наступної зустрічі в ефірі.